Протягом передвиборчої кампанії на Буковині зафіксовано понад 30 порушень. Про це повідомили представники громадянської мережі «Опора». Переважно це порушення правил ведення передвиборчої агітації та фінансування політичної реклами. Деякі агітатори в Глибоцькому районі навіть роздавали людям овець. Солоярдонешт, де організація «Заступ» займалася роздачею овець жителям села. Ось ця організація відповідно має відношення до політичної партії і можливо, така система, як з благодійними фондами. Інформацію про свою благодійність агітатори розмістили на власному офіційному сайті. Як повідомили опорівці, серед основних порушень протягом цієї виборчої кампанії – використання адміністративного ресурсу та, найголовніше, непрямого підкупу виборців. Так, в селі Поляна Глибоцького району один з кандидатів завіз гравій, а інший замовив грейдер, аби розрівняти дорогу. Активісти кажуть, закон не на їхній стороні. За такі порушення чи використання адмінресурсу не завжди вдається притягнути до відповідальності винуватців. Там передбачається тільки по відношенню до кандидатів. Тобто, якщо кандидат застосовує певні методи роботи, то це можна трактувати як адміністративний ресурс. Але громадянська мережа «Опора», ми неодноразово звертали увагу, зокрема, і законодавця, ми намагаємося впливати на нього в своїх рекомендаціях про те, що насправді адміністративний ресурс може застосовуватись не тільки з боку кандидатів, але й зі сторони інших осіб, які залучені тим чи іншим способом до виборчого процесу. Це не є прямо заборонено в законі. Як повідомили представники «Опори», адміністративний ресурс та непрямий підкуп виборців застосовуються в кожному з виборчих округів області. Не нехтують кандидати і скуплянням голосів. Зокрема, це стосується студентської молоді, повідомили активісти. Такі виборчі технології вони прогнозують на день виборів. Ми очікуємо, що цих два дні будуть дуже так само дуже гарячими, тому ми насторожі дотримання кандидатами і партіями виборчого законодавства. Представники громадянської мережі «Опора» заявили, вибори пройдуть краще, ніж ті, що відбувались у 2012 році. Порушень стало значно менше, однак повністю вони не зникли. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.